Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За добу у Зборові на присадибній ділянці виявили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, а саме артилерійський снаряд калібром 76 мм і ручну гранату F1. Їх знешкодили. Також у Козові на вулиці Франка виявили два артилерійських снаряди Другої світової війни калібром 76 мм. І в селі Заруддя Збаразького району на присадибній ділянці виявили ручну гранату F1 Другої світової війни, повідомляє речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні до 12-ї години зарахують абітурієнтів на державну форму навчання. В останній день прийому документів на державну форму навчання в Тернопільський національний економічний університет принесли документи 10 абітурієнтів. Загалом в університеті є 206 державних місць на 28 спеціальностей. Подано 191 документ на державні місця, каже відповідальний секретар приймальної комісії економічного університету Олег Луцишин. У Тернопільському національному педагогічному університеті є 349 державних місць на 31 спеціальність. У цей навчальний заклад подали заяви 452 абітурієнти, каже відповідальний секретар приймальної комісії педуніверситету Ігор Гевко. У Тернопільський державний медичний університет в останній день прийому документів на державну форму навчання звернулися 8 абітурієнтів. Загалом цьогоріч у вузі 293 державних місця на 6 спеціальностей, повідомив відповідальний директор приймальної комісії медуніверситету Григорій Заричук. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Смиківці Тернопільського району. Водій 1945 року народження не впорався із керуванням і з'їхав у кювет. Отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці події, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Цієї доби лікарі швидкої в області 475 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 141 раз, за ніч 55. Госпіталізували в обласному центрі за добу 31 людину, за ніч 16. Медики виїжджали у село Іква Кременецького району. Вчора ввечері там втопився чоловік, який сидів у компанії на березі річки, а коли пішов у водойму, пірнув і не виплив на поверхню. На вулиці Злуки в Тернополі о 2:24 сталося ДТП – наїзд на пішохода. Травмований 21-річний хлопець із Вінниці, його госпіталізували із важкими травмами. У Бережанському районі також близько Потуторів перекинулася машина. Травмувалися 34-річний водій і двоє підлітків – 16-річний хлопець і 15-річна дівчина. Із травмами їх доставили в Бережанську районну лікарню. В Бірках – побутова травма. Нетверезий чоловік розрізав склом руку. Доставлений він в Тернопільську лікарню. І щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, в яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Сьогодні у селі Лішня Кременецького району відбувається всеукраїнська проща для родин загиблих військовослужбовців і ветеранів бойових дій. Там пройде архієрейська літургія, яку очолить архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. На прощу прибули прочани із Дніпра, Івано-Франківська, Рівного, Чернігова, Львова, Тернополя. Про це повідомив отець Андрій Любунь. І нагадуємо, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Галицька, 52 і 54, вулиця Ломоносова, 43 і 60, вулиця Тбіліська, вулиця Братів Гжицьких, номера будинків від 3 до 10, вулиця Назарія Яремчука, 38 і 53, вулиця Петриківська, 20 і 23. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За добу у Тернополі народилося 7 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 діток, 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народився хлопчик. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята
здорові. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого дня і тільки хороших подій сьогодні. До зустрічі!